фантастичні твори створює дніпровська письменниця, з якими саме ми зараз з вами познайомимося, які ж саме вони є, тому що до нашої студії ми запросили чудову авторку, авторку тих книжок, які вже є в нашій студії, їх зараз 4, так, є ще у вас інші, і я думаю, що ми сьогодні зможемо більше дізнатися. Ірина Пасько, філологиня, кандидатка історичних наук, новинарка в онлайн-медіа «Нова українська школа» і письменниця. Філологічних наук. Так. Не буду присвоювати собі того, чого не мав. Добре, добре. Дуже дякуємо, що прийшли до нас, пані Ірино. І будемо з вами спілкуватися. Так, з приводу того, як, які ж саме книги є, видані вони. Ми розуміємо, що зараз авторам не так просто, не так легко у війну все це робити. Але ви намагаєтеся. І ось ці книги, це були до випущення війни. Чи вже не всі. Ну, по-перше, я маю сказати, що це не власне мої книги, тобто все це авторські збірки, і це один із шляхів для авторів, як видатися не своїм коштом, тому що видатися своїм коштом – це опція, яка існує завжди. От, ти приходиш у видавництво і кажеш, я хочу дати вам грошей, видайте мої неймовірні шедеври. От, якщо людина не хоче йти цим шляхом, а хоче спробувати, чого вона, власне, варта і оцінять її інші, вона може почати, наприклад, із літературних конкурсів, яких, незважаючи на повномасштабну війну, в Україні досі дуже багато. От, і у такий спосіб долучитися до спільноти і знайти для себе можливість видати частково якісь маленькі свої твори. Так? Переважно йдеться про оповідання, про невеликі повісті, зрідка, і про поезію. Власне, все це збірки міжавторські, тобто тут по декілька авторів і авторок. І все це оповідання, фантастичні, фентезійні або науково-фантастичні, або містичні. От, одна з цих книжок ось ця, біла. Так? Так, угу. Так. Це новіша. Це найновіша книжка, так. Угу. «Легендарії дивних міст». Ми почали над нею працювати. Це вже не конкурсна книга, це книга, яка постала в результаті знайомства на цих конкурсах. Її ініціювало об'єднання «Зоряна фортеця», зібрало кількох авторок і дало їм технічне завдання написати ретелінги казок на сучасний манер про сучасну героїню в сучасних українських містах. Наскільки, по-перше, ідея чудова, і такого раніше ж не було, так? Це одна з таких... Були ретелінги в українській літературі, але, на жаль, якось ну, не вистрілило. Тобто є досить прикольна книжка ретелінгів, але ну, певні чинники вплинули на те, що от, ну, не вистрілило, тобто як би хотілося. І тут така обкладинка, дуже класно зроблена, друк чудовий. Так, я теж я не пишаюся. Ви знаєте, ну так, я теж подивилася, подивіться, тут ось червоний з сірим. Як класно це. Не ще зріз там такий сріблястий. А, і зріз сріблястий. О, так. Ну, ви подивіться, просто навіть так, як вона оформлена, ми можемо вже бачити, так, ось тут і передмова. Ну, тут все просто, так, але чого вартує обкладинка, так? На обкладинці в образі цієї героїні зашифровані предмети, які мають символічне значення у різних текстах. Угу, так, ну тут ми бачимо, тут калина, так, тут є тут які яскраві щоки і губи виділені так саме. Ну, я думаю, що там щось є вже, то, та символіка, там є годинник, є гребінець, є гілочки. Ну, тобто, треба прочитати, і щоб не розкривати усіх, усе, що тут є, весь сенс можна знайти вже там, всередині цієї книги. Так? І декілька авторок, це скільки? Авторок, що на обкладинці, здається, 7 чи 8, я от весь час теж забуваю. Прямо на обкладинці є. На обкладинці. Самому ну, зараз ми подивимось тут на все, на, ну, зміст ну, можемо подивитися. Да, можемо так? Ага, тут кет у чоботях є, ну справді ми розуміємо, що, що на сучасний манер. Деякі назви дуже промовисті, деякі одразу не... Угу. Ну, ваша це пересади мене через поріг, так? Так. Вона остання вже тут. Вона остання, є. Так. І я думаю, що тут залишили, мабуть, на сам кінець щось таке особливе. Як ви думаєте? Як, хто ну, кожному авторові хочеться, щоб його похвалили. Ну, звичайно, то я можу сказати, що це щось особливе. Ну, безперечно, особливе для мене, тому що, як я почала говорити, ми її задумали до повномасштабної війни і почали над нею працювати. Укладала її Альона Сіліна, це одна із
співзасновників «Зоряної фортеці». От, і видало, власне, видавництво «Ранок». От, але ну, потім трапилось те, що трапилось. У нас якось спочатку цей проєкт став на паузу, а потім, навпаки, ми вирішили його закінчити. І дописували тексти всі вже переважно ну, там, в червні, травні, тобто коли вже з повним ходом йшла повномасштабна mm-hmm. війна. От, і щось з'явилося, мабуть, те, чого тобто, і не було. І, власне, раніше. Тому це оповідання і останнє, тому що я не планувала в нього вносити контекст війни, але ну, якби вже mm-hmm. оминути його, мабуть, було б якось дивно. Власне. Угу. Пані Ірино, а скажіть, от ви коли пишете щось, і особливо це стосується тієї останньої вашої роботи про війну, так? З яким взагалі змістом? І що саме? У вас закінчується хеппі-ендом, я так сподіваюся? Чи, ну, про не що? Зовсім. Не зовсім? Угу. Розкажіть трошки, будь ласка. Це так закінчується початком війни. Тобто, угу. я... Ну, якось не відчуваю морального права працювати з цією темою на якихось таких гострих рівнях, тому що ну, я не є комбатанткою, я не є прям такою аж сильно активною волонтеркою. Так? От, і, відповідно, ну, я б не хотіла підмінювати реальний досвід якимись своїми вигадками mm-hmm. про те, як це все є. От, ми робили, у вас була колись в одній з передач Тетяна Адаменко, художниця, ми разом з нею робили проєкт про переживання досвіду війни в тилу, такий якби мінімальопис, вона малювала, я власне писала текст про те, які є стосунки наші з нашими будинками, речима, от, коли ми чекаємо весь час прилетить чи не прилетить. От. І знову ж таки, теж нам було дуже приємно над цим працювати, і воно мало терапевтичний ефект для нас двох в першу чергу. От. І ми не видавали його як друковане видання, але цей мальопис є на сайті Гетто-інституту, тобто, і, власне, з ним можна там ознайомитися. Угу. Тобто ви все одно ж своє бачення, своє відчуття, своє враження, то всього ви ж туди всі хочуть, вносили, звичайно. Всі хочуть це відрефлексувати, всі хочуть про це говорити, тому що це наш спільний контекст, в якому ми живемо. Я думаю, що це ж те, що стосується, мабуть, більшості людей. Так, це все одно ті всі переживання, які охопили нас зараз. Так? Безперечно. Ось інші такі от роботи. Це також збірки? Це так? збірки. Це все збірки. Угу. Це збірка до сестра 19-го року. У неї, от вона, до речі, самовидавна. От, у неї така історія самозарадності, тому що був конкурс. Це, знову ж таки, збірка про містику в українських містах. Тобто, угу. це в якийсь момент ця тема от, перенести всі ці речі, якби, які ми бачимо в масовій культурі, в світовій культурі, да, в український контекст, вона була дуже популярна. От. І був конкурс про містику в українських містах, на якому ми нічого, там, ми, група авторів, нічого не посіли, ніяких місць, але ми вирішили зібратися і видати свої тексти самі. От. І треба сказати, що за результатами того конкурсу так нічого і не вийшло, а наша збірка є. І це було дуже приємно, тому що ми її видали самі власним коштом, але вона непогано розійшлася, mm-hmm. як на маленький наклад. Mm-hmm. От. І ми її потім додруковували, власне, от, вона була в книгарні є, і це був такий дуже приємний, такий позитивний, це позитивний чудово, досвід знаєте, самозарадності. Якщо так. вона потрапила до книгарні і купували, так і... Ну, мабуть, якісь люди купували, раз наклад закінчився. Я вам скажу, так. що виглядає вона досить приємно. Вона українською мовою написана. Повністю. Тим більше там є щось таке особливе. Дуже приваблива така... картинка, так, і щось хочеться 9 снів чорної кішки, це ж ще й назва вона притягує до себе, ну, так? Ну, знаєте, коли це колектив, то назва обирається завжди брейнштормом і голосуванням, тобто ну, це була теж довга історія. Тут теж про різні міста України, насправді це теж про цю збірку теж трошки боляче розповідати, тому що одна з авторок родом з Олешок, їй довелося виїхати. От, ми за неї дуже переживали ну, весь цей час, якби один з авторів із Запоріжжя, якби теж постійно за нього переживаєш. От, ну і власне, тобто у всіх своя доля, один уже в ЗСУ, тобто із тих, хто тут надрукований, він зараз воює. От, і ну, ми підтримуємо контакт, і це якби, знаєте, ті ниточки, які пов'язують різні регіони, і це так. ще одна з функцій літератури, власне. Так, так, звичайно. А як вам більше подобається, коли ви самі можете видавати, коли немає там конкурсу, рецензента якогось особливого, чи все ж потрібно пройти через такі якісь шлях? Це зовсім різні процеси, тому що коли ти це робиш сам, тобто ти, ну, хазяїн своїх грошей, тобто робиш, що хочеш, да? Тобто ти все вклався, і твоє бачення ну, буде саме так втілено, скільки ти заплатив.
Це одна історія. Але у тебе немає погляду з боку. Да? Тобто, ну, коли це разом збірка, то, звичайно, ви всі одне одного якось коригуєте. Якщо ти робиш це сам-сама, да? Тобто, у тебе немає погляду з боку людини, яка б тобі сказала, що ти, ні, ну, може, не варто взагалі цього робити, може, вони не варті паперу, на якому надруковано. А що такі, о, є такі? Та ви не уявляєте собі обсяг, скільки такого є. Тобто, це, ну, оця всіх сам... слухати, це ж, знову ж таки, не, ну, мабуть, не до автора. Безперечно, да, тобто, але, ну, коли тебе пропонує видати хтось, це, по-перше, дуже приємно тебе оцінили, а по-друге, це значить, що якась людина з боку готова в це вкластися, так? І значить, воно, мабуть, чогось варте. Угу. От, це, звичайно, ну, в цьому є світ. А зараз чи є така можливість працювати з видавництвами, так? Щоб видавці... Всіх зараз є можливість працювати. Є така, так? І видають зараз? Видають. Книги. Видавничий процес. В Україні видавничий процес став дуже бурхливим з 2014 року. Тобто перша хвиля, коли почалась перша хвиля російської агресії. От, і вже тоді багато людей переходили на українську мову, відкривали для себе по-новому українську культуру. І насправді стільки, скільки було видано з 2014 року, це багато хто порівнює із тим бумом, який от розстріляне відродження, да, там 20-х років. Угу. Але це навіть більше, тому що у нас просто технічних засобів більше, да, для того, щоб, ну, щоб видавати, популяризувати українське, так, видавати. Так. Зараз, звичайно, багато що опирається в фінансовий момент. Книжки стали значно дорожчі. Тобто середні ціни, ну, подвоїлися, потроїлися, тому що папір дорогий, тому що все дорого, тому що інфляція, там, девальвація гривні і таке інше. От. Але видавнича галузь все одно не простоює. Тобто, і навіть за цей рік відкрилося кілька нових видавництв. Тобто, і постійно є якісь тематичні проекти, які набирають авторів, і цей процес триває. Тобто, в Україні ще мало, наприклад, літагенцій, але і вони вже починають з'являтися. От, і вони працюють з авторами. Тобто, оце той варіант, де проміжний між сам видавом, зовсім таким, якби, картонним, да, і професійним видаванням, коли ти, ну, якби, проходиш оцю історію, да, там, з рецензентами, з літагентом, да, який там допомагає, підказує, намагається прилаштувати це кудись, да, але ти за це платиш. Тобто це і так, і так. От. Mm-hmm. І насправді ця галузь, ну, досить розвинена, ну, не так, як хотілося б. І мені дуже подобається думка Макса Кідрука, дуже відомого, такого, якби, популярного сучасного письменника, про те, що український книжковий ринок може розвиватися екстенсивно ще дуже довго. Тобто ми можемо просто більше книжок видавати для громадян, залучаючи тих громадян, які не читали до цього українською. Давайте ми їх українізуємо, і все буде класно, і ми будемо продавати ці книжки на ура. Але ж треба чимось таке, за що зачепити, так? Як ви думаєте, чим будемо? Треба пропонувати різні жанри. Тобто люди хочуть різного. Не всі хочуть. У нас, якби, склався такий стереотип, що українська література – це от щось таке високочоле або дуже нудне зі шкільної програми. Ну, якби, я ніколи не скажу, що це нудне, тому що я її фахово досліджувала багато років, і я все це люблю, так? Але радянська програма була навмисно укладена так, щоб показати бідних нещасних селян, яких звільнили більшовики. І от тепер, от ви бачите, як вони стогнали, да? А тепер їм норм. Ну, тобто, а українська література ж насправді в 19-му і 20-му столітті була значно багатогранніша, ніж це представлено в цьому тізері програмному. Так? От. І цей стереотип потрібно долати, і люди хочуть різного, люди хочуть любовних романів, детективів, звичайно, фантастики різноманітної. Хочеться чогось і українська, такого, да, українська коли, література, після чого захочеться жити. Звичайно, далі, це пропонує. Mm-hmm. І у перекладному варіанті дуже багато перекладних творів зараз є. От, і перекладачі класні. Тобто, і у національному, власне. Тобто, і ще дві книги у нас залишилося з тих, які сьогодні ми зможемо побачити, так? А, о, «Ступені свободи», а що тут? А оце якраз конкурсна збірка, тобто це теж збірка «Зоряної фортеці», по-моєму, 18-го року, бо зараз збрехати, або 19-го. 19-го вже, конкурс був 18-го року. Раніше вони такі маленькі альманахи робили, а потім вони виросли і стали робити великі проекти. От, це збірка за результатами кількох конкурсів, з якої, ну, власне, уклали от цей масив. Тут різні тексти, тобто вони є і фентезійні, є і науково-фантастичні, в різних піджанрах. І, власне, це була перша збірка, в яку я потрапила зі своїм текстом. От, це було досить несподівано, тому що на тому конкурсі я ніякого призового місця не посіла, але мені запропонували, і це був початок нашої співпраці, я дуже вдячна, це було дуже класно. Тобто, от, і вона дуже кльова, так. І зараз дивлюся, що ви запропонували, ваша перша «Рибний день» називається. Це там є якийсь зміст, так? Ну, щось, якби, я підозрюю, мабуть, що в кожному тексті, ну, звичайно, є якийсь зміст. Я розумію, ну, щось про рибу чи то про... Так, там є рибка, там є карасик.
Карасик такий так, є. Там є Карасик, да. Тобто, це невеличка така. Це умовно науково-фантастичний текст, умовно, про Карасик. Про карасики. Чудово. Так. Ну, ви знаєте, мені вже цікаво навіть, пані Ірино, що ж, ага, агенція «Незалежність», це вже така... А оце ювілейна збірка. Тобто до 30-річчя незалежності. Угу. Це дуже крутий проєкт, і я пишаюся тим, що мене до нього запросили. Це, власне, теж «Зоряна фортеця». Це був проєкт до річниці незалежності 30-ї. Тут 30 оповідань, кожне з яких висвітлює якусь знакову подію року незалежності, тобто починаючи з 91-го до 2001-го, от, 2021-го. І тут 30 оповідань, але, якщо я не помиляюсь, 29 авторів, чи якось так, тому що там є одна хитрість. От, і там дуже смішне оповідання про 2020 рік, це спойлер, можете його відкрити і показати. Зараз подивимось. Справа про 17 хвилин, так? Ні, 2020. Ну, ось 2020 ось є, так? Ні, наступне, значить 21. Чи 19, чи 20? Так, ну, давайте зараз що тут подивимось. 19-й, що там пишуть? Справа про президентський штандарт є. Ну, то справді ні, такі... це стара. Нам треба... Можна? Так, будь ласка, давайте, ви ж зараз нам допоможете. От, чим вона мене радує? 2020, не 2020. Ось вона, справа про зниклий рік. Що у нас було в 2020 році? Так, ви це... Передбачували чи як? Ні, це писалось в 21-му. Це я просто хочу показати, як класно автори обіграли цю подію. Так, ну зараз. Дуже цікаво. Знаєте, коли отак почитаєш, подивишся, послухаєш, ось, що це собі... все оповідання. Так? Оце так. Воно? Ага, справа про зниклий рік, тому що воно звучить як агенція закрита на карантин. От, так. Мені дуже подобається цей прийом. Це дуже ж такий було, чудовий так. Жарт, знаєте, коли можна відкрити, подивитися, і пригадати все, все, так, все що і було, хто все, що пережив. Так. Пані Ірино, ну і наостанок, хочеться таки, щоб люди почули від вас звернення, можливо, так? Можливо, до тих, хто раніше не знав, що є багато чого українського, і такого, яке треба знати і читати хоча б трошки. Будь ласка. Так, українське є, його є багато. Шукайте його, не бійтеся. Якщо ви молодий автор або авторка і вагаєтеся писати вам українською чи російською, пишіть українською. Мова країни-агресора нам тут не потрібна. От, і нема чого вкладатися в їхню культуру. Якщо ви шукаєте, де вам опублікуватися чи знайти можливості, для початку пошукайте конкурси. Є, наприклад, сайт «Літцентр», і ви можете там знайти все, що завгодно, все, що зараз актуальне. Якщо ви читач і шукаєте, щоб вам такого українського почитати, почніть із дослідження книжкових магазинів. Фізично або в онлайні, відкрийте їх і пошукайте, там є теги за жанрами, і ви можете знайти все, що завгодно. І якщо ви любите українську, давайте почнемо здалеку. Якщо ви любите фантастику, то ви повинні знати, що українська фантастика існує. Вона різноманітна, вона класна, шукайте авторів, спілкуйтеся з ними, вони всі відкриті для діалогу і чекають на свого читача. Ну, а сьогодні була в нас чудова авторка Ірина Пасько. Я так рекомендую почитати, подивіться, які класні книжки вже є, і вони української мови, вони чудові. Тут і навіть не один автор, а декілька. І ми тут подивилися, настільки пристойно вони виглядають, і хочеться дивитися, читати, хоча б просто перегорнути, подивитися, що там. Я думаю, що хто любить, той буде далі читати, обов'язково цікавитися. Тож, наше українське розвивається, це дуже радує. Ірина Пасько, письменниця, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам, дякуємо, що прийшли, і сподіваємося, що ще не один раз будете у нас, будете радувати своїми роботами. Можливо, вже буде окрема ваша збірка ваших робіт, ваших оповідань чи ваших фантастичних, може, романів, не знаю, чого іншого. Але я сподіваюся, що все буде. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дякуємо, що були з нами. Долучайтеся, дивіться нас ще і у YouTube, і пишіть свої коментарі. До побачення.